Так, реакція на, зокрема, цю ситуацію у ресторані «Соната», діючий військовослужбовець з підрозділу «Арата», друг львівської мануфактури новин Тарас Олейко, назвав джерело для створення українського мобілізаційного ресурсу. Відповідне відео він поширив у соцмережах. За словами Тараса, бусифікація – негативне явище, яке не дає результату, бо не наповнює військо мотивованими військовослужбовцями, а взагалі державі потрібно думати, звідки взяти резерв мотивованих бійців. Далі пряма мова. Надіслали мені одне відео, на якому молодик, років десь 30, на фоні площі Ринок у Львові, розповідає про подію, де в них велика компанія правників, юристів, святкували в готелі «Соната» чи то в ресторані «Соната» якусь подію. І ось він розповідав, що якби провелася на них облава, такий великий рейд ТЦК, де брутальні люди були у формі, брутально поводилися, але вони відбилися. Вони готові були битися, навіть коли було прохання працівника ТЦК, чи це Служби безпеки, як вони казали, показати хоча б одної людини документи, яка має відтермінування від служби або має бронювання. Вони їм і цього не дали, бо вони таким чином захищали свої права. Так от я скажу, що, знаєте, наші правники, така еліта в лапках, не облава це у вас була, не рейд. Облава, рейд буде, коли прийдуть сюди у Львів московити, коли вас запакують, когось, хто буде пробувати, якийсь супротив робити, розстріляють на місці і поженуть воювати кудись вже в іншу колишню республіку Радянського Союзу, чи то в Казахстан, чи то в Грузію, які території, які народи вони будуть покоряти. Це не захист ваших є прав, це є наш обов'язок захищати батьківщину. І якщо є дані такі повноваження на перевірку документів, ну то будьте добрі, покажіть їх. Якщо ви заброньовані, покажіть, якщо маєте відтермінування, покажіть. Якщо ухилянте в розшуку, ну вибачте. Я теж не підтримую таких елементів бусифікації, тому що воно тільки якби згіршує нашу наші погляди, так, і збурює суспільство. Але суспільство, камон, там десятки тисяч лайків, тисячі коментів одобряючих. Ви вважаєте, що це є ок проганяти силою військовослужбовців? Якщо держава дала такий механізм перевірки, ну, на даний момент недолугий. Шалене обурення йде про концерт Окана Ельзи, де теж говорять про облави, про репресії. Та ні, це звичайна перевірка документів. Звичайна перевірка документів, воєнний стан. Люди добрі, ви теревените про права, та прийдуть московити сюди, і ви навіть не пікнете про свої права. У вас жодного права не буде. У вас заберуть навіть право на життя. Мені дуже прикро і дуже стидно за наш народ, який в 22-му році отримав трішки такий переляк. Я надіявся, що це прозріння, а це був просто миттєвий переляк, який відійшов і повернулися знову назад в 2019 рік. А яка різниця? А яка різниця? Лиш би не я, хай там буде хтось. А таким чином ми війни не виграємо. І ви не виживете. Якщо ви думаєте, що ви втечете, що якось відпетляєте, ні. Ви теж будете знищені московитами. Для того, щоб розуміти, як це бачити, хоча б разок волонтерам треба поїхати на фронт і подивитися, що чинять ті орки.
Ну і честь. Слава нації. Продовження теми щодо мобілізації. Однозначно, русифікація – це негативне явище, яке не дає результату, не дає мотивованих військовослужбовців, і навпаки дає тільки згіршення. Взагалі державі потрібно думати, де взяти якби резерв мотивованих бійців. І мотивовані люди є. В першу чергу це є держслужбовці, яких порядка 800 тисяч з лишнім. Це є депутати всіх рівнів, а люди, які в майбутньому планують представляти місцеве самоврядування, а буде депутатами обласних, районних, міських, селищних, територіальних громад і так далі. Так от, немає іншого варіанту нам, як не рухатися ізраїльським варіантом, що всі особи, які хочуть працювати на державній службі, в представницьких органах, повинні пройти службу війську. Ось ми і отримуємо цю велике поповнення, посилення, зміцнення українського війська. Друге, що необхідно, це дати все ж таки окреслити таймінг, сказати, скільки ти віддаєш батьківщині років у боротьбі проти московитів. Повинен бути початок, повинно бути закінчення, щоб не сприймалося військовослужбовцями, що це як рекрути за царської Росії, може бути і 25 років. Бо війна з московитами, на жаль, буде продовжуватися десятки років з тою чи іншою інтенсивністю, з перервами великими чи малими, але поки не розвалиться Московія, війна буде продовжуватися. І тут буде питання тільки, хто переможе, або це буде перемога України, або перемога Московії. Якщо ми не хочемо стати рабами або мертвими всі разом з родичами, коли прийдуть сюди московити, ми повинні битися. І ось для держави є вирішення цього питання всім, хто планує бути державним службовцем, хто планує обиратися бути обраним, зобов'язаний віддати цей борг перед вітчизною, перед її захистом. Ну, іншого варіанту немає. Або в іншому варіанту здаватися. Ми маємо великий шанс за 5 століть зараз перемогти московитів. Московитів виграти не одну битву, не дві битви, а перемогти і мати хоча б на пів століття спокій з тим жахливим, жорстоким північним сусідом. Слава нації! Маю честь! Так, до нас вмикається Тарас Олейко, боєць батальйону «Арата», правда, в темноті. Тарас, слава Україні! Героям слава, героям слава. Вітаю тебе. Так, раді бачити, вітаємо, Тарасе. Де взяти мобілізаційний резерв? І оця ситуація, називають облава, насправді це перевірки в часі війни, воєнного стану, коли прийнятий законопроект про мобілізацію. Перевірка даних – це абсолютно нормально, але зараз українське суспільство абсолютно розділилося. Тобто військові кажуть, так, це правильно, воювати мають усі, тому що ми закінчуємося. Ми, на жаль, не можемо змагатися з Росією, з людським ресурсом. Ну, а цивільні, от така реакція, от незаконно, це не конституційно і так далі. Яка твоє перше було враження після, зокрема, затримання після концерту «Океану Ельзи», ну і те, що ми побачили у нас в рідному Львові? Я би хотів почати якби з іншого. Якщо ми хочемо таки бути вільними людьми, якщо хочемо, щоб наші права не порушувалися і поважали, ми маємо
зараз висловити повагу до людей, які боронять країну і повинні десь своє его трішки приховати, своє там розумування, вирішення питань і покривання тих, хто якісь вирішують питання, оце якби припинити. Але для того, щоб це відбулося, два табори на даному етапі ніяк не погодяться, тому що є два запити. Запит справедливості від військовослужбовців, від їхніх родин, які вже третій рік на війні і хочуть донести інформацію, що нам потрібно трішки передихнути, потрібна допомога. Хочемо дати меседж, що не так вже лячно і не обов'язково йти воювати, і ти вже помираєш. Тому що ми, українці, воюємо не м'ясом, як кажуть в лапках, а намагаємося воювати розумом, беручи технології, і це нам дає перевагу. Тому втрата ворога у рази більше. Правда, нікуди не дінешся від цього, що і з нашого боку є немалі втрати. Щодо частини суспільства, яка вже очікує на завершення війни, а фактично чому так відбувається? Тому що закидуються меседжі, що ось вже близько завершення війни, будуть відбуватися, там, минулого року ми чекали великий прорив і перемогу, закидувалося, що 24-й рік, ми виходимо на кордони 91-го року, ну відповідно куди бігти, там можна ще перечекати, знову ж таки так десь працює людське его. Як це можна змінити? Може змінити влада, Верховний Головкомандуючий, Верховна Рада, вони повинні зробити політичну самопожертву. Тобто зробити собі постріл одразу у дві ноги, що буде означати наступної каденції владі їм не бачити. Але це люди можуть війти в історію рятівників української нації, української державності. Необхідно норми законодавства вирівняти для всіх. Якщо воюємо, то воюємо всі. Шансу не піти воювати, не захищати немає. Це якби перше. Забираємо блатних, мажорів, рішалів. Ну і відповідно люди, які бояться або хочуться уникнути, вони завжди знаходять причину, а чому оцей, а чому там, а чому ті не воюють, а чому я, а бідних тільки женуть, а багаті не воюють, багаті теж воюють. Тому це якби таке порівняння. Так ось, друге питання, що ми повинні знати, скільки часу ми служимо. От має бути чітко визначено, ти віддаєш належне по захисту своєї вітчизни. Скільки це часу? Зрозуміло, що це не може вже бути 12 місяців і 24, тому що завершується вже третій рік. Ну давайте задамо питання. 36 місяців? Чи хоча б навіть хочуть послухати хлопці, можливо, це 48 місяців? Після цього потрібно знати, скільки я буду мати відпочинку, так, скільки мене замінять, скільки я зможу вирішувати там свої цивільні права, жити в цивільному житті, приділяти увагу своїй сім'ї. Це буде рік, чи це буде два, чи хоча б півроку. Ось ті речі потрібно визначити. Третє, звичайно, у військовослужбовців, це теж є запит до соціальної справедливості, щоб не одні і ті ж самі тягнули лямку в окопі півроку, а мати ротації, так, мати зміни. Звичайно, дуже добре би було військовому впродовж року мати не 15 чи 10 днів відпустки, а мати більший термін відпочити. Якщо би знову ж таки більше чоловіків
так, проявили свою оцю позицію чоловічу і пішли в військо, то можна би було давати більші відпустки абсолютно всім. Місяць відпочити, місяць, наприклад, на вирішення якихось своїх справ під час року. Військовослужбовець, який побував вдома, відпочив і мав можливість бути півмісяця, зовсім по-іншому відноситься. Є просто емоційна втома і потрібно перезавантажитися. Ну, отут якраз це питання. Владі потрібно прийняти непопулярне рішення, прийняти непопулярне законодавство, де максимально вирівняти всіх у правах. Це дасть можливість якраз знайти людей, які будуть мотивованими, буде час їх підготувати і дасть можливість нам якнайшвидше завершити якусь там першу частину війни. Бо все ж таки про завершення війни найближчому часі, ну, взагалі не йде мова. Нам треба бути готовим жити перманентно в війні, і ми не знаємо скільки. Чи це буде 10 років, чи це буде тягнутися 50 років. І наше головне завдання завдавати ворогу наскільки такого гострого удару, щоб час перемир'я, час того затишшя був чим подовший, щоб ворог якнайдовше відновлювався. Ось, і готуватися до наступної війни, де ми знову ж таки маємо давати сильну відсіч, завдавати такої поразки ворогові, щоб йому на чим подовше не хотілося з нами воювати. Цей конфлікт екзистенційний, він визначає, чи буде існувати українська нація, чи не буде. Жоден, хто опиниться тут під окупацією, так, якщо у разі українська держава впаде, немає жодної гарантії, що він виживе. Не говорячи про те, що буде якось добре жити. Якась частина колаборантів дадуть собі ради, хоча московити теж колаборантів не цінять. Вони їх використовують, якби викидають. Все нелояльне населення буде винищене. Хто встигне втекти, ну, хто втече, хто не втік, ну, якби я не винуватий. Ми мали приклади дуже жорстокого придушення впродовж 500 років, починаючи від Батурина, 20-те століття після поразки Української Народної Республіки, де українці хотіли вже мирного життя, вже втомилися від війни, вже теж не хотіли битися, воювати, повелися на обіцянки большевиків робітникам дати заводи, а селянам землю, і наїлися цієї землі дуже швидко. За кілька років отримали Голодомор 32-33 року, де ті ж українці, які повірили, що це буде в них щасливе мирне життя, на жаль, їли один одного. Далі ми мали 39-й рік, де на теренах Західної України зустрічали братів, слов'ян, українців з Великої України, більшовиків, так, якби зволителів, з квітами. Що отримали? Та за півмісяця отримали вже всіх в тюрмах, де почали вмирати українці в катівнях. Друга світова війна, коли Німеччина зайшла на територію Совєтського Союзу і вся територія України прокотилася війна в одну і в другу сторону. Мобілізували що тих, ну, більшовики просто знову ж таки брали, як то казали, піджаки, хапали будь-кого без зброї і кидали в ті котли. Тільки за звільнення Києва, так, коли там стояло завдання до річниці Октябрської революції звільнити столицю, півмільйона людей якби поклали, потопили. І це нас буде чекати те саме, тільки ще в більш такій шаленій, гіршій формі, тому що більшовики, тобто московити, враховують помилки більшовиків, що більшовики не винищили вщент
українське населення, вони винищили тільки націю. І ось за 30 років в нас почалося відродження. То вони розуміють, що тут треба винищувати все до ноги. Як би там не хотілося повірити комусь, так, московитам, що достатньо віддати шматки території, і буде мир, і війна завершиться, ну, вже цього не буде. Так, ну військові, ми знаємо, що військові це, ну, це не підтримують, і дуже багато є реакцій. Але на фоні того, що у нас зараз відбувається, Тарасе, у нас є, на жаль, корупція, оцей запит на справедливість. Це я говорю про суспільство і про розкол суспільства, і така реакція на військовослужбовців. У нас є МСЕКи, які затримують там із мільйонами доларів і відмазують від війська. Рекрутингові центри, ну, працюють, але не так би ефективно, як би хотілося, не так масово залучають. Бусифікація працює. Ті, хто бусифікований, приходить до вас підрозділ. У вас такі є? Що можна сказати про такого бійця, якого насильно забрали в ТЦК і відправили на фронт? Чи є в вашому підрозділі такі військові? Давайте почнемо якби з першого щодо корупції. Так, і велике всі обурення про ті мільйони, про кошти, які затримують там голів МСЕК, чи затримують когось якби іншого. І, звичайно, запит завжди: а чого ви якби не говорите про них? А чого ви їх не ловите? Це є хабарники. Та хочу нагадати, що хабарником є дві сторони: особа, яка дає хабар, і особа, яка приймає хабар. Так ось порахуйте, скільки хабарників. Тільки чомусь ті хабарники, які несуть ті хабарі, шукають, через кого їх дати, підкупляють, то вони себе хабарниками не вважають. Вони кажуть: о, там злодій, бо він хабарник, він взяв, а я давав, я не хабарник. Хабарник, ну, всі хабарники, це і дві сторони. І це треба якби розуміти. Якщо в нас би працювала самоповага і свідомість, і ми сказали твердо: ну, ми не даємо хабарі, ну, то в нас би їх не брали. Ну, бо не було би кому дати. Ось би так вирішило. Це, на жаль, таке неможливо. Щодо бусифікації, саме в нашому підрозділі немає, але я зустрічався з такими військовослужбовцями в інших дружніх підрозділах. Ну, хочу вам сказати, абсолютно непогані вояки. Ми спілкувалися, жартували про це. Один не встиг з будови втекти, коли під'їхали. Один тікав через Кропиву, але вибіг якраз на інший патруль, та якби вже не було змісту йому тікати. Третій розповідав, що зашвидко вийшов на зупинку маршрутки. Чогось так хотілося йому швидше, і тут йому якби не повезло. Але вони казали так: каже, ну, якби розуміли, що варіанту нема, потрібно буде йти. Ну, але тут багато питань, які треба було вирішувати, а може принесе, почекати, якось там не хотілося. Ну, не повезло. Ну, що вже зробиш? Ну, вже якби все. Справа в тому, що це помилкова думка, що вони не будуть мотивовані, тому що хочеш жити. Тому що вчитися і будеш мотивований. Так, іншого нам не дано. Ну і ще на завершення ще одна новина сьогоднішня про призначення комбатно-безпілотних систем в одну з бригад екс-нардепа Олега Ляшка. Військові, звичайно, мережею несеться, як це так, наш радикальний з вилами Олег Ляшко, яка в нього стрімка кар'єра. За час повномасштабної війни, як ви поставились до цієї новини, і що кажуть хлопці в вашому підрозділі? Ви знаєте, я побачив цю новину, хотів відреагувати, але сьогодні просто часу взагалі немає. А що кажуть хлопці, я вам покажу, що вони просто ржуть з цієї новини. Добрий Слава вечір. Україні! Ну, як вам комбат Ляшко? Класний дядько, веселий.
Ну, це нормально? Я думаю. Це нормально, що відбувається в рядах ЗСУ? Тому що каже, що з його підрозділу хлопці масово звільняються і переводяться в інші. Ну, хтось готовий відповісти, чи мені брати на себе? Давайте, краще беремо. Ми не готові на таке. Я готовий. Ну, на жаль, це знущання. Ну, фактично, це насміхання над військовими. Це зрозуміло, що це просто звичайне рішалово. Тому і взагалі для мене дивує Ляшко. Він же такий мільйонер в сотнях, а може вже і мільярдер, ми якби не знаємо, чого тобі ще хлопи треба. Він збирається повертатися в політику, розповідати, як він гриз танки зубами, закидував мавіками сонцепьоки і так далі. На жаль, це прикро. І це теж якби згіршує, тому що молоді, перспективні і розумні командири, які би могли рухати, просувати цю тематику гарно, це їхнє місце зайняв хтось для, знову ж таки, задоволення свого его. З одного боку, він каже, я прийшов воювати, це якби добре, а з іншого боку, я вам скажу, якби так, системи БПЛА даються добре молодим людям. Ними повинні керувати 20-30 років. З 18 це клас. Чим молодший, тим кращий спеціаліст, краще вчиться. І вік Ляшка, ну, якби, вибачте. Ну, але бачите, прийшов сержантом, отримав лейтенанта, вже зайняв посаду підполковника. Ну, це теж якби згіршує. Це теж от хто якби дивиться, і з молодих навіть має амбіції, відповідно, в них опустяться руки, вони втратять якусь ініціативу. Ну, надіюся, що після того розголосу цю помилку виправить. Маю велику надію. Дуже маємо велику надію, бо це вже, ну, знаєте, є величезна довіра до Збройних сил України, до тих хлопців, хто на передовій, третій рік уже, так, і тут така штанга із призначенням Ляшка. Тараса, але ми вам дякуємо, хлопцям і тобі особисто за службу, за те, що тримаєте над нами небо, тому бережіть себе, хлопці, слава Україні! Героям слава. Так, слава нації. Героям слава, дякую вам. Смерть ворогам. Дякую, Тарас, вам всього доброго. Тарас Олейко, боєць батальйону «Арата», вмикався. Ну, ви бачите, звідки ми говорили про оці рейди ТЦК, мобілізація, босифікація, що з цим робити, де взяти мобілізаційний резерв.